Двоє людей загинули в аварії в Криму. ДТП сталося неподалік Сімферополя. Сріблястий Деоланус раптово виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажним Рено. Свідки кажуть, водій вантажівки намагався уникнути зіткнення, але марно. Удар був настільки сильним, що легковик майже залишився без передньої частини. Водій авто та його пасажирка загинули на місці. Щоб дістати їхні тіла з понівечної машини, рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій застосували потужне гідравлічне обладнання. Водій фури не постраждав.